Українську комуналку віддадуть у приватні руки. Нині в Україні понад 60% зношених будівель. Затратних енергосистем ще більше. А от на ремонт грошей не вистачає. Вся надія на приватний бізнес, кажуть в Мінрегіонбуді. Тож на поруку підприємцям хочуть віддати будинки, прибудинкові території та котельні. Адже такі проекти довели свою ефективність. Підприємство бере в концесію котельні, переводить їх на альтернативні види палива, там брикети. Діюча котельня консервується, яка працювала на природному газі. І це зразу дало можливість на 30% їм понизити собівартість кілокалорій, яку вони продають. І срок окупності таких проєктів складає 2-2,5 роки. Зробити із ЖЕКів прибуткові компанії цілком реально, стверджують підприємці. Андрій Берестян, який працює на ринку ЖКГ вже 15 років, радить спочатку шукати кваліфіковані кадри. Адже нині не всі розуміють, що на технічній освіті можна непогано заробляти, а потім вже братися за проекти. Він розповідає, на тепломодернізацію одного будинку потрібно від 8 до 12 мільйонів гривень. Кошти окупаються понад 10 років. Зате замовлень не бракує. В принципі, вся наша інфраструктура, яка є в Україні, вона застаріла, вона вже зношена, її треба міняти. Спрос на ринку є досить великий. Проєктів за 15 років досить багато. Нашого обладнання поставлено по Україні на десятки мільйонів євро. Свій бізнес в комуналці можна розпочати і ставши управителем житлової нерухомості. Відповідати доведеться за все – від ремонту дірявої покрівлі до заміни лампочки в під'їзді. Поки таких фахівців готуватимуть лише у спеціальному бізнес-інкубаторі в столиці. Навчатимуть особливостям менеджменту та енергоефективності. Олександр Шатній – юрист за освітою. Уже записався на курси. Взагалі я вирішив створити компанію, управляючу компанію. По європейському зразку, по-перше, це інформаційна відкритість в діяльності. Тобто в нас в Україні дуже важко отримати, наприклад, від того самого ЖЕКу інформацію щодо діяльності, щодо руху коштів. А за світовими стандартами всі компанії, всі на сайті, вся інформація є відкритою. Олександр розповідає, як взятися за роботу з одним будинком, не отримаєш і 5 тисяч гривень доходу на місяць. Та як кількість збільшити, лік піде на десятки тисяч. Також, зізнається він, свій майбутній бізнес будуватиме на цифрових технологіях. Все, як у Європі. Компанії-управителі за кордоном мають власні додатки для планшетів та смартфонів. Щойно мешканець бачить відбиту від фасаду цеглину чи пошкоджену трубу, їх фотографує і відправляє у сервісний центр. Таку електронну заявку розглядають уже протягом години. Аби прихід бізнесу у комуналку прискорити, чиновники обіцяють управителям чи їхнім компаніям пільгові кредити на капітальні ремонти та термомодернізацію. А також якнайшвидше спростити бюрократичну процедуру отримання дозволів на такі роботи вже до кінця року. Анастасія Іванцова, Олексій Мацкевич, Максим Войтицький. Новини. Телеканал «Бізнес».